Пані Христина з Виноградівщини шукає чоловіка більше 2 місяців. Чоловік зник у Бахмуті. Їх кинули в центрі Бахмута. Офіційно 23.03, а 27-го мені з воєнкомата принесли сповіщення офіційне. Про що? Що він пропав безвісті. Ваші дії далі? Ну, мої дії далі пішла в воєнкомат, потім в міліцію заяву написала, потім дзвонила в штаб. Там нічого не знають, сказали мені, що ці позиції зайняті. А це пані Юстина, мама полоненого військового, 28-річного Юрія. Останній, що він був на роботі в Маріуполі, коли почалася війна, і з першого дня він захищав Маріуполь, мій син Юрій, і попав у полон з Азовсталі. До сьогоднішній день я його шукаю, мені невідомо, де він знаходиться. Це вже рік полону. Він мені все казав, віру в Україну, тримайся, мамо. Так я його слова і згадую, так і тримаюся. Та з вірою, я з вірою на Україну. Я чекаю, що все буде добре, буде перемога, і він повернеться живим. І таких родин, які офіційно звернулися по допомогу до представництва Уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин у Закарпатті, майже 400. Є алгоритм дій, по якому ми працюємо. Тобто, якщо зник безвісти військовослужбовець, вони отримують сповіщення від військової частини. Військкомат обласний РТЦК отримує сповіщення, розподіляє по районних РТЦК. Родині приносить військовий РТЦК, також в місті з лікарем приносять сповіщення. Наступні кроки – це йти до Національної поліції, заявляти про безвісти зниклу людину. Та також дуже один з важливих факторів – це здача ДНК-тесту. Родина здає ДНК-тест, на наступну добу вони отримують витяг про відкриття кримінального провадження і потім вже звертаються до нас, до Мінінтеграції, для того, щоб ми могли ідентифікувати, якщо це, не дай Бог, військовослужбовець загинув, чи перебуває в полоні. Аби обговорити спільні дії та допомогу сім'ям, чиї родини у полоні чи пропали безвісти, організували зустріч в Ужгороді. Запросили усіх дотичних – військових, поліцейських, волонтерів, владу. Щоб поширити знання про те, яким чином слід себе поводити у тому випадку, якщо в когось в родині або хтось близький зник безвісти за особливих обставин. Ну, ви зрозумієте, що в країні йде війна, і, на жаль, ми з цією такою ситуацією, коли люди зникають, почали стикатися ще з 2014 року. Хтось потрапляє в полон, хтось, на жаль, тіло ми не можемо знайти або інколи важко ідентифікувати. Родичі переживають, звичайно, в сім'ях горе. Ми так показати в першу чергу родинам безвісті пропавших і тих, в полоні, що вони не забуті і ніким не кинуті. Що військові частини, так само, як і міські радики, і областкоми, йдуть їм на зустріч. Ми допомагаємо родинам, щоб вони знали, що вони соціально захищені. Коли звертається людина до військової частини, пише рапорт, ми вже з нашої сторони виконуємо всі обов'язки. Так само ми йдемо на співпрацю з цими організаціями по здійсненню пошуку. Можливо, людина знаходиться в полоні, щоб піднімаємо всі документи для цього пошуку. На зустріч приїхали керівник Західного регіону по військовополонених та радник Уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Мета нашого сьогоднішнього візиту в тому, щоб зібрати родичів осіб, зниклих безвісти з Закарпаття, щоб пояснити їм, донести їм нашу позицію, що вони не єдині, надати допомогу у вирішенні певних питань. Нашим керівництвом, віце-прем'єр-міністром Іриною Верещук, уповноваженим з питань осіб, зниклих безвісти Олегом Катенко, ставиться чітка задача підтримувати будь-якими способами і фінансово намагатись, і правовими, і психологічну допомогу родичам осіб, зниклих безвісти, для того, щоб люди не відчували, що їх покинула держава. Діалог пройшов за зачиненими дверима. З безпекових міркувань журналістів на захід не пустили. Говорили про конкретні кроки для сприяння поверненню українців. Ми займаємось поверненням тіл, проводимо аналітичну роботу, з'ясовуємо місце знаходження, умови утримання людей, які перебувають в полоні. А також ми займаємось пошуковими роботами. Наразі створені пошукові групи, які після деокупації виїжджають і перевіряють певні місцевості, певні локації на наявність поховань, на наявність тіл. Це дає нам можливість
або повернути тіло загиблого військовослужбовця, нашого захисника, або розуміти, що оскільки його в цій локації немає, вірогідніше за все це полон, тоді вже далі уповноважені структури Служба безпеки України займається обміном, поверненням нашого захисника. Іван Ангелін каже, подібні заходи з родинами пройдуть у всіх регіонах України. На сьогоднішній день, за офіційними даними, близько 7 тисяч людей мають статус зниклих безвісті, це військовослужбовці. Окремо є зниклі цивільні. Наразі ми розуміємо, що з деокупацією наших територій ця кількість буде збільшуватись, оскільки в нас буде розуміння, що дехто зник з місця свого постійного проживання. І наше завдання – зменшувати якомога швидше цю негативну статистику. Варто сподіватися, діалог вийшов плідним і результативним для родин, а представникам органів, дотичних до процесу, вдалося скоординувати роботу.